Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 24 листопада. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні про таке. Геноцид нації вшанували пам'ять. Сільські дороги, суцільне бездоріжжя. Смітник замість майданчика. Обурені люди. Історії життя. Презентація книги. Голодомор – геноцид української нації в 1932-33 роках, скоєний керівництвом Радянського Союзу із метою знищення українців, ліквідації українського спротиву режиму та намагань побудови самостійної, незалежної від Москви, української держави. Щороку, у четверту суботу листопада, в Україні та низці країн світу вшановують пам'ять жертв репресій. Про кількість жертв досі сперечаються історики із демографами, та здебільшого говорять про те, що лише за півроку Голодомор знищив щонайменше 3 мільйони українців. Найбільше з них загинули у сучасних Харківській, Київській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Дніпропетровській, Житомирській, Вінницькій, Чернігівській, Одеській областях та у Молдові, що тоді входила до складу УРСР. 2006 року Верховна Рада офіційно визнала Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. За законом, публічне заперечення Голодомору вважається протиправним. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу. На Закарпатті цими днями згадують чорні сторінки історії України та вшановують тих, хто загинув під час голодоморів 1921-23 років, 1932-33 років, 1946-47 років. Деталі у сюжеті. Найтрагічнішою сторінкою української історії є Голодомори 20-го століття. Найстрашнішим був 32-33 років. Він забрав близько 9 мільйонів життів. У листопаді по всій Україні жалобні стрічки на державних прапорах вшановують невинно убієних. У Хусті в краєзнавчому музеї розгорнули тематичну виставку та представили фотографії тих часів. Відбувся мітинг реквієм, де вшанували жертв геноциду. Те, що відлітає в далекий теплий вир, але немає краю ріднішого, рідніш. Бо там, де ти родився, відчув любов у серці. До голубого неба, до запашних степів. Там все твоє навіки, до віку. Бо усе стає твоя вітчизна, земля твоїх батьків. Про українську трагедію дізнався увесь світ. Україна пам'ятає, світ визнає. Десятки тисяч людей, по різним оцінкам, це від 3 до 4 мільйонів українців, були катовані, репресовані і знедолені голодом, вбиті. Це і маленькі діти, це і дорослі, і старше покоління населення. Сьогодні, я вважаю, ми повинні і влада, і вся громада пам'ятати про ці події і розповідати про це нашому молодому поколінню. Вічна вам пам'ять і вічний спокій
всім загиблим у ці буремні роки. Що може бути страшніше, як померти з голоду, як бути голодним, жити в країні, яку називають житницею Європи, в країні, яка володіє третьою частиною чорноземів, і померти з голоду? Це самий страшний злочин, який ми сьогодні пам'ятаємо, який був здійснений відносно українців. Як на мене, це є і по сьогодні кровоточива рана, рана, яка ніколи не загоїться, рана, яка буде постійно згадуватися, яка нас буде турбувати, бо це геноцид. Костя не поминули скорботне мовчання мільйони співвітчизників, які загинули мученицькою смертю від великого голоду. Духовенство відслужило панахиду за упокій душ загиблих. Святий Боже, святий, кріпися ти, безсмертний, помилуй нас. Насамкінець учасники мітингу долучилися до міжнародної акції «Запалімо свічку» та запалили вогники в пам'ять жертв Голодомору та на знак згадки про 85-ті роковини великої трагедії. Ситуація на Донбасі. Бойовики поранили двох українських бійців, проте самі зазнали втрат. Російські окупаційні сили здійснили за добу 11 обстрілів, два з яких із забороненої Мінськими угодами зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. Так, протягом п'ятниці проросійські бойовики обстріляли позиції захисників України в районах Станиці Луганської, Кримського, Золотого, Троїцького, Пісків, Верхньотурецького, Мар'їнки та Березового. Бойовики вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Президент розпорядився запустити перший авіарейс із Ужгорода до Києва ще цьогоріч. Порошенко і президент Словаччини Андрей Кіска домовилися про відкриття міжнародного аеропорту в Ужгороді. Про це глава держави повідомив у ході спільного брифінгу в Києві. Далі цитую. Ми домовилися, що прискоримо процедури отримання міжнародних дозвільних документів. Омелян, міністр інфраструктури, проінформував, що вони мають бути найближчим часом оформлені в ЄС. У Мукачеві уздовж набережної на Валенберга зрізали усі дерева. Місцеві жителі обурені, звертаються до міської ради із запитаннями. Невже не можна було знайти альтернативу? Активісти кажуть, можна ж просто прорядити дерева і висадити між ними нові. Також закликають місцеву владу схаменутися, мовляв, і так вже півміста вирубали. Тячівська ОТГ посіла перше місце у рейтингу фінансової діяльності. Йдеться про рейтинг показників виконання місцевих бюджетів серед 87 об'єднаних громад України, чисельність населення яких становить більше 15 тисяч жителів. Експерти групи фінансового моніторингу Центрального офісу реформ при Мінрегіоні провели черговий аналіз показників фінансової діяльності 665 об'єднаних територіальних громад за підсумками 9 місяців 2018 року та порівняли зміну результатів показників рейтингу до першого півріччя поточного року. У Рахові необхідно вирішити питання із подачею питної води. Народний депутат Василь Петьовка звернувся до Гройсмана. У місті ситуація з постачанням питної води на межі критичної. На сьогодні питне водопостачання міста здійснюється за рахунок підземних вод із 9 свердловин, розташованих у межах житлової забудови. Збільшити їхню кількість неможливо через відсутність підземних запасів води. Діюча мережа міського водозабору тут функціонує з кінця 70-х років. Під час зведення вона була розрахована на 1500 споживачів. Наразі водозабір забезпечує питною водою 3 тисячі абонентів – фізичних осіб та 250 юридичних осіб. Вже до 2020 року кількість споживачів збільшиться до 4 тисяч. Урятувати ситуацію може передача на баланс міста свердловин колишнього депо Івано-Франківської дільниці Львівської залізниці. Свого часу три свердловини, розташовані на його території, давали воду для прилеглих житлових будинків та обслуговування залізниці. Четверта, що знаходиться там же, досі законсервована. Народний депутат України Василь Петьовка у відповідь на звернення Рахівського міського голови надіслав депутатський запит до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Він звертається із проханням невідкладно вирішити питання передачі майна колишнього депо, в тому числі і водозабору та свердловин, розташованих на його території, у комунальну власність Рахівської міської ради. Більшість населених пунктів Воловаччини розташовані у серці Карпат, проте дістатися до них проблематично. Через погані дороги сюди відмовляються їхати автобуси, торгові представники тощо. У селі Буковець хоч цього року і відремонтували під'їзд до населеного пункту, проте у самому селі бездоріжжя. Сільською дорогою проїхалися і наші журналісти, тому подробиці далі.
Суцільний шар асфальтобетону – так виглядає під'їзд до гірського села Буковець на Воловеччині. Для місцевих жителів це неабияке досягнення, адже дороги тут не ремонтувалися майже 30 років. Хочеться, щоб в селі була нормальна дорога, не тільки щоб якийсь там кусочок і тих 600 метрів, а щоб всім селом поставили на ціле село, хоча б до центру. Не дуже файно. Машина ламається. Неможливо їздити. Просимо владу допомогти нам з путями, мало наладити. Автобуси б'ються, шофера не хочуть йти у рейс. Кажуть, далі куди. Піду в Волові, зволівся, розбиваю автобус. Та мало. А надіємося, і тим панам нам поможуть. Справді, цього року за державні кошти відремонтували 600 метрів дорожнього полотна. Проте у глиб села суцільне бездоріжжя. Сам доріг край поганий. Тут навіть мова не може бути про дорогу. Все залишилося просто як наслідки, я знаю, Радянського Союзу. Дорога фактично ремонтувалася, цей кусок дороги. Він є в проєкті, ми надіємося, що він є в проєкті на 2019 рік. Що на баланс районної державної адміністрації, і вся дорога. Обіцяли мені і Валентина Євгенівна Рогова, і Геннадій Юнай Маскаль, що ця дорога буде доведена до кінця. 2 кілометри, які є на балансі районної державної адміністрації, будуть доведені і зроблені. Голова Воловецької райдержадміністрації підтвердила, наступного року ремонт цієї дороги справді запланований. Будемо продовжувати далі, на наступний рік. Всі зроблені проекти на всі районні дороги і на обласні в нас також зроблені вже всі проекти. На більшу частину доріг ми вже розпочали ремонти і проведені в нас всюди тендера. Є вже підписані навіть договори, і на наступний рік, як тільки будуть виділені кошти, нам вже не потрібно буде проводити тендерні процедури, ми будемо приступати до ремонту. У тому числі наступного року обіцяли відремонтувати дорогу Ужок-Підполозя, на відновлення якої необхідно 130 мільйонів гривень. До 3 років позбавлення волі засудили водія, з вини якого загинув пасажир автівки. Прокуратура Закарпатської області підтримала публічне обвинувачення стосовно закарпатця, якого звинувачують у вчиненні смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що трапилася у березні 2018 року на автодорожньому мості через річку Тиса в селищі Вилок Виноградівського району. У судовому засіданні прокурор довів, що обвинувачений, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, виїхав на праве узбіччя мосту, де допустив зіткнення із залізною опорою. В результаті ДТП 78-річний пасажир, що сидів поруч із водієм, отримав ряд тяжких тілесних ушкоджень, від яких загинув в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Українець намагався перетнути кордон на краденій автівці. Під час заходів прикордонного контролю на одну із машин, що прямували на виїзд в Україну через пункт пропуску Лужанка, спрацювала база даних Інтерполу. У ході перевірки було встановлено, що автомобіль BMW 560L 2006 року випуску чеської реєстрації на початку листопада 2018 року був викрадений в Україні. Перетнути держрубіж машиною намагався 25-річний громадянин України. За цим фактом проінформували чергового Укрбюро Інтерполу в Києві. Водія та автомобіль передали співробітникам Нацполіції, повідомили у прес-службі Мукачевського прикордонного загону. Пільговий режим ввезення електрокарів продовжили на 4 роки. За кордону ввозити їх можна без плати ПДВ та акцизу. Такі зміни у законодавстві напередодні підтримала Верховна Рада. У документі зазначається, що пільгова норма дійсна до 2022 року. Згідно зі старими даними, така норма мала закінчитися 31 грудня 2018-го. Руками із дитячим майданчиком у чагарниках та смітті. Однак загроза втратити прибудинкову територію з потенційним ігровим майданчиком об'єднала жителів Ужгорода. Мешканці кількох будинків буквально за день облаштували зону для дітей. Відтак дізналися, що міська рада віддала їхню територію під контейнерні смітники. Подробиці дивіться далі. Ще минулого тижня територія, де нині дитячий майданчик, проростала чагарниками. Буквально за день жителі зрізали кущі та прибрали сміття. Змайстрували лавиці, столик, поставили пісочницю. Ми обрізали ті, так щоб була така ширина, на спинку залишили таку штуку, поставили 3 штучки, збили їх і получилося столик так само. Взяли доски і поддони 2 обрізали. Ще планується, ми хочемо тут зробити гойдалку. Об'єднались мешканці 2 гуртожитків, аби зберегти прибудинкову територію та не дати облаштувати смітник поряд зі школою та перед власними вікнами. Це дитячий майданчик, тому що в мене вікна виходять прямо на смітник. Я не хочу, щоб була вонь.
щоб тут був мусор. Нам нема де паркувати наші машини. Тут, коли в школу діти приїжджають, коли привозять батьки дітей, то тут нема де розвернутися навіть. Про намір тутешнього підприємця облаштувати смітник на стоянці, де жителі паркують машини, дізнались вже після того, як робітники почали заливати фундамент під 8 сміттєвих баків. Мені подзвонили, що у нас на території, ну, між будинками ставлять опалубку, тобто для будівництва якогось. Поки я прибігла сюди, значить, вже заливали цемент. Вирішив перенести свої мусорні баки, які стояли 22 роки біля його магазину, тобто на тій території на Одеській 17. І він вирішив перенести їх сюди. Територія протягом тривалого часу пустувала. Жителі отримали право на приватизацію кімнат гуртожитку кілька років тому разом з квартирами і прибудинковою територією. Однак будинок перебував у жахливому стані, тож зайнялися ремонтами всередині приміщення. Нині на руках мають і план території, де вказано, що ця ділянка – дитячий майданчик. Це зйомка з їхніх документів з архітектури. Оце дитячий майданчик, на якому ми знаходимося. Він йде аж туди. Значить, на ньому зараз стоять гаражі. Якщо міська влада посприяє демонтажу цих гаражів, які стоять незаконно на дитячому майданчику, то спокійно можна розмістити цей мусорний сміттєвий майданчик десь в межах газорегуляторного пункту, недалеко, тобто біля газорегуляторного пункту, в цьому місці. Це буде зручно для будинку 33Б. Для 18Б, для 18-го, для них. Наразі питання, де будуть розміщувати смітники, залишається відкритим. Жителі мають два тижні для того, аби знайти місце для сміттєвих контейнерів. Розраховують на порозуміння сусідів міської влади та, власне, бізнесмена, адже в смітті жити не хочуть. В Ужгороді презентували збірник історій про життя внутрішньо переміщених осіб «Жіночі голоси». У ньому 21 історія про те, як жінки покинули рідний дім, роботу та друзів і переїхали на Закарпаття. Вони розповіли про адаптацію в новому місці, про виклики та перемоги. Більше розкаже Тетяна Легеза. Коли в дім на сході України постукала війна, тисячі родин змушені були покинути його. Покинути друзів, улюблену роботу, словом, все, що було таким дорогим. На новому місці на переселенців чекали нові виклики. Пошук нової роботи, а найскладнішим питанням – де жити. Життя на орендованій квартирі – це теж стрес, тому що ти ніколи не знаєш, тобі підвищать орендну плату сьогодні чи ще почекають місяць. І кожен місяць особисто в мене – це стрес, зароблю я чи не зароблю гроші на те, щоб оплатити оренду квартири і комунальні послуги. Наталія Цодікова – одна з жінок, котра розповіла свою історію про пережите для збірника «Жіночі голоси». Каже, для цього ні хвилини не вагалася. Найгірше продовжує вже позаду, куди повертатися не хоче. Звільнилися території, прийшов мир і Україна на ті території, і вони мріють про повернення. Я не живу цим очікуванням, я живу тут і зараз, і насолоджуюсь, якби, бо я розумію, що життя коротке. Видання вмістило загалом 21 історію жінок-переселенок. В ньому вони розповідали про життя до переїзду зі Сходу та після. Анжела Бабкіна розповідає, для неї особисто під час інтерв'ю важко було згадувати саме час, коли вона покидала рідну домівку. Але й на Закарпатті знайшла себе. Я хотіла побачити Україну квітучою, без війни, звісно, мирну і таку, яка була б, яка б залишилася у спадок нашим дітям та онукам. Якби зараз важко не було, жінки про переїзд не шкодують і на новому місці змогли перебороти важкі моменти. Звісно, це хороші переміни, звісно, це меня лично тронуло. Я когда-то села и подумала о том, что за эти 4 года и сколько всего мне удалось пережить и перебороть. Я, конечно, была в шоке. Потому что когда ты делаешь, ты не за этим не успеваешь наблюдать, а потом садишься, когда осознаешь и понимаешь, что ого-го, сколько всего произошло. Видали збірник за підтримки Генконсульства Німеччини в Україні. Наклад всього у 30 примірників. Проте найближчим часом він вийде в електронному варіанті. До того ж, ймовірно, що проект продовжить. Ярмарок кар'єри – один із дієвих засобів для людей, які шукають роботу, та для молоді, яка поки лише визначається щодо майбутньої професії. Саме з цією метою у селищі Середнє, що на Ужгородщині, обласний центр зайнятості організував захід. Долучилися до нього представники районної влади та роботодавці краю, які вже відчувають кадровий голод. Детальніше про програму ярмарку кар'єри у сюжеті. Біля будинку народної творчості та бібліотеки у центрі селища Середнє, що на Ужгородщині, яблуку ніде впасти. На ярмарку кар'єри зібралися безробітні, які у пошуку роботи, та молодь, в основному старшокласники, які ще лише на шляху вибору майбутньої професії. А я ще не визначила своєю професією.
Для мене це буде цікаво. Я сподіваюся, що це для мене буде допомогою. Можливо, і поліція може зацікавити. Є питання і навіть різних цим професіям. Добре, що є можливість нам всім тут так зробили, і щоб узнати. На подвір'ї – зразки сучасної техніки, демонстраційні намети, у приміщенні – консультативні секції та майстер-класи. Роботодавці краю ретельно підготувалися до ярмарку кар'єри, аби не тільки розказати про особливості професії, а й показати. У заході взяли участь виробничі та невиробничі підприємства, банківські та освітні установи, представники силових структур. Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, яка прибула сюди для того, щоб презентувати учнівській молоді наші професії, кар'єрне зростання та все, що ми можемо їм запропонувати. А саме, Національна академія державної прикордонної служби, яка готує офіцерів-прикордонників, та службу за контрактом, яка є звичайною роботою, роботою на території Закарпатської області, наших прикордонних підрозділів, які розташовані вздовж всього кордону. Кадровий голод у нас відчувається на протязі останніх майже 3 роки. В селищі немає електрика, в селищі немає тракториста, в селищі немає тих працівників, які раніше виховувалися або ростилися в професійно-технічних закладах. Тому найбільшу увагу на заході приділили школярам району. Аби допомогти обрати професію, затребувану на ринку праці України. Дбаємо про те, щоб наші дітки мали змогу здобувати освіту у нас на території і району, і міста Ужгорода, і потім десь здобували собі роботу тут. Зацікавити людей залишатися на Україні. Служба зайнятості останній час працює під гаслом «Живий і працює в Україні». Багато дітей вступає у навчальні заклади після школи, навіть після 9 класу ближнє зарубіжжя, це Польща, Угорщина і так далі. Ми би хотіли зберегти цей потенціал для нас, для майбутнього. Ініціював та організував проведення ярмарку кар'єри обласний центр зайнятості населення. Головна мета, щоб та людина, яка шукає роботу, знайшла потрібну роботу, щоб роботодавець знайшов потрібного, дуже потрібного сьогодні працівника, який йому буде приносити прибуток. І найголовніше, бо наше майбутнє – це діти, щоб правильно зорієнтували себе випускники шкіл, що найкраще жити і працювати в Україні, і лише людина може бути щаслива, успішна, найбільше в себе вдома. Приблизно 20 тисяч закарпатців щороку влаштовуються на роботу через службу зайнятості. Понад 80% з них – робітничі професії. Проте у молоді тенденція до навпаки. 80% старшокласників хочуть здобувати вищу освіту. Найбільш затребувані сьогодні на Закарпатті – це робітничі та інженерно-технічні працівники. І головний чинник успіху – не диплом, а фаховість, задоволення від роботи та зарплата. Закарпатські правоохоронці прийняли естафету всеукраїнського флешмобу «Ми – одна команда». Так, у Перечині пройшов футбольний матч між працівниками сектору ювенальної превенції, головного управління національної поліції та вихованцями Перечинського будинку-інтернат. Як пройшов товариський матч, дивіться в сюжеті. Хоч вікова категорія команд різна та спортивного азарту не бракує нікому, товариський матч між правоохоронцями та вихованцями Перечинської школи-інтернату організували в рамках всеукраїнського флешмобу, який стартував на Київщині, ну а далі його підхопили в інших областях. Захід, який організовано Національною поліцією України, закарпатця отримало естафету від колег, наших колег з Івано-Франківської області, м'яч флешмоб, будемо проводити такий, як під назвою «Ми – одна команда». Діти будуть більш мати довіру до працівників поліції, разом приймуть участь у заходах під таким назвою «Ми – одна команда». Символ флешмобу – футбольний м'яч, який Закарпаттю передали правоохоронці Івано-Франківщини. Це є така символічна естафета від області до області. Працівники поліції грають в футбол і передають естафету іншій області. На даний час ми отримали естафету від Івано-Франківської області. Футбол для хлопців – улюблений вид спорту, тому взяти участь в такому товариському матчі погодились із задоволенням. Я 4 роки займаюся футболом, мені це дуже подобає. Просто хотів стати воротарем. Ловити м'яч і не дати супернику загнати в ворота. Тебе виходить? Так. Да. На думку організаторів, такі спортивні заходи не лише прививають у дітей любов до спорту, а ще й дисциплінують їх.
Наші дітки дуже раді таким масовим заходом, тому що вони в нас дуже спортивні, активні і з радістю приймають участь у таких заходах. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. І от іменно тої їм не вистачає в їхньому житті, отої турботи, яку проявляють, наприклад, особливо ті працівники, які сьогодні до нас приїхали. Працівники, значить, часто навідуються із такими превентивними заходами у наш навчальний заклад, проводять бесіди, зустрічі, показують, як треба себе поводити. Матч закінчився з рахунком 9-9, отже перемогла дружба, кожен гравець отримав символічні подарунки та грамоти, ну а естафету, символ флешмобу, закарпатські правоохоронці передали колегам до міста Львів. Зараз головне управління Національної поліції Закарпатської області передає всеукраїнську естафету флешмобу «Ми одна команда» Львівській області. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів» 25 листопада? Дивіться далі. Боргують у гірських районах, не можуть дочекатися зарплат. Контрабанда та жалоба на захисті кордонів. Коледж фінансуватимуть виховання майбутніх митців. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі.